Після тривалої перерви виставкової зали будинку художника знов віддали молодим художникам. Тут відкрито виставку членів молодіжного відділення спілки художників та випускників і студентів профільних вишів. Там побувала наша знімальна група. Гобелени, одяг пошитий з допомогою різних технік, ювелірні прикраси і, звичайно, картини. Понад 100 робіт розмістили в обох залах. Молодежи надо выражаться, да? Они как бы теряют, выходя из институтов, из колледжа, они теряют среду, а без среды как бы нет развития, да? То есть у них там была учебная среда, а творческой среды они не видели, не знают, да? И мы как бы решили предоставить такую возможность. Можна ходити і видивляти щось нове і неординарне. Навіть художники з досвідом не залишились байдужими. Зараз з'явилися молоді, цікаві. Ви знайшли, що це багато цікавих робіт, багато таких опитних робіт. Робіт, які как бы, ну, перші відчуття свої передають. Але во всіх, вот, мені так кажеться, сквозить іскренність. Тетяна Купцова 14 років очолювала молодіжне відділення Миколаївської організації спілки художників. На цій виставці її увагу привернула графіка. Молода художниця представила 6 своїх робіт. До експозиції потрапили усі. Каждая работа, вы знаете, это как проживать какую-то отдельную, ну, историю. Вот, она там пропускается через себя, там что-то с этим было связано, какое-то там личное переживание. Вот, и поэтому хочется, вот эти эмоции выплескиваются как бы, да, там, на работу, поэтому очень трудно сказать, они все как мои дети. Анастасія зараз мешкає в Києві, тож виставила роботи, що були в Миколаєві. Кожна з них їй дорога по-своєму. Здесь представлены 4 мои работы, 3 из них цветы и 1 пейзаж моего родного края. Это Грушевка Первомайского района, рядом с моей родиной город Первомайск, Николаевская область. Я очень рада, что принимаю участие в этой выставке. Очень благодарна за 2-е место в конкурсе. За свої роботи молода художниця отримала диплом 2-го ступеня в конкурсі, організованому Миколаївською обласною організацією спілки художників. А от перемогли роботи з деревини. Козак Мамай привертає увагу не тільки майстерністю, а й окремими деталями. До речі, всі роботи на виставці, вирізані з деревини, виконані жінками. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.